Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишева. Стадіон так стадіон. Чи відбудуться дебати на Олімпійському, хто за них заплатить і до чого тут аналізи? Місія не здійснена. У Києві чоловік підірвався під час спроби замінувати авто, працівника якої спецслужби хотіли вбити. Остогидло. На Закарпатті люди вимагають почати нарешті проплачений ремонт дороги. Чому гроші є, а траси немає? Корбін на прицілі. Британські солдати розстрілюють мішень із портретом лідера опозиції. За що? Центральна виборча комісія завершила підрахунок голосів і за підсумками опрацювання протоколів на першому місці залишається ведучий і шоумен Володимир Зеленський. У нього 30,24% голосів. Чинний президент Петро Порошенко на другому місці. Його підтримали 50,95% виборців. На третьому місці лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. У неї 13,40%. За кандидата від опозиції платформи «За життя» Юрія Бойко свої голоси віддали 11,67% виборців. Він замикає четвірку лідерів першого туру. Другий тур виборів президента України, до якого виходять Зеленський і Порошенко, відбудеться 21 квітня. Петро Порошенко і Володимир Зеленський можуть зустрітися на футбольному полі, утім не для гри, а щоб провести дебати перед другим туром виборів. Остаточного рішення ще не дійшли, обидва політичні гравці передають паси один одному і ставлять умови для проведення цієї дискусії. Чи відбудуться дебати і де зійдуться кандидати, на полі чи у студії, розкаже Ксенія Барвіненко. Першим на поле НСК «Олімпійський» виходить Володимир Зеленський. Він записав своє звернення до Петра Порошенка, де запропонував йому провести дебати на стадіоні. Перед цим закликав здати аналізи на алкоголь та наркотики. Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати нашого. Усі журналісти мають право бути присутніми. Кандидати повинні обов'язково пройти медичну експертизу і довести народу, що серед них немає ні алкоголіків, ні наркоманів. Країні потрібен здоровий президент. В знак поваги, як мінімум, до третини громадян України ви повинні публічно сказати, що дебати відбудуться не з маріонеткою Кремля чи Коломойського, не з ватником, не з малоросом, не з бидлом, не з клоуном, а з кандидатом в президенти України Володимиром Зеленським. Даю вам 24 години. Думайте. Петро Порошенко віддав пас о пів на четверту ранку. На своїй сторінці у Фейсбуці погодився на зустріч. Володимир Олександрович, я радий, що ви хоч і якось не впевнено, але прийняли запрошення провести дебати. Ми з вами дуже різні. Головна відмінність – стрілки наших геополітичних компасів показують в діаметрально протилежні сторони світу. Моя країна – це сильна європейська Україна, яка ніколи, за жодних обставин і ні перед ким не стане на коліна. І дебати – це не шоу. Виборча кампанія – це подія, яка визначає майбутнє країни і нації на роки і десятиліття вперед. Тут не до жартів. І бути президентом і верховним головнокомандувачем – це не гра, це не бажання сподобатися. Бути президентом і верховним головнокомандувачем – значить нести відповідальність за людей. Нести відповідальність за країну і всередині України, і на міжнародному рівні. І дебати робляться не заради видовища на стадіоні. Дебати – це серйозна дискусія про стратегію розвитку країни, про цінності, про історичний вектор, про пріоритети. Країна не просто обирає, вона довіряє свою долю. Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович.
На Олімпійському ж заявили, що поки заявки на проведення дебатів не надходили від жодного кандидата. Але якщо пропозиції будуть, їх розглядатимуть в штатному режимі. А от ЦВК назвало такий формат не дебатами, а передвиборчою агітацією. І заявили, що оплачувати захід має не держава, а кандидати. В Національній суспільній телерадіокомпанії України теж посилаються на закон. Втім, заявили, що дебати проведуть в будь-якому варіанті. 19 числа між 20 і 21 годиною. Дебати будуть проведені в будь-якому варіанті. Мається на увазі, навіть незалежно від того, чи будуть кандидати, ми маємо цей час забронювати під саме це. І в цей час у нас будуть або нейтральні якісь картинки, якщо не з'являться кандидати, але вони будуть проведені. Ми будемо готові до присутності обох кандидатів в будь-якому варіанті. Це обов'язково. Незалежно від того... Так, це закон. До будь-яких інших варіантів ми так само готові. І так само відкрити для пропозицій, які пролунали публічно. І ми навіть сьогодні зв'язалися з обома штабами і отримали попередню згоду на установчу зустріч, скажімо так. І готові розглядати будь-які варіанти. З офіційної точки зору дебатами будуть називатися тільки те, що вийде в п'ятницю 19-го. А решта все буде вважатися, перепрошую, але політичною агітацією. Саме тому вони і мають платити зі своїх фондів. У Порошенка запропонували заплатити навпіл за дискусію на Олімпійському і закинули ще один м'яч у ворота опонента. Там викликали Зеленського на обстеження у медичний пункт стадіона завтра о 9-й. Якщо ж Зеленського не буде, то Порошенко сам здасть аналізи і поїде у справах. Петро Порошенко завтра о 9-й годині ранку чекає на Володимира Зеленського в медичному пункті стадіону Олімпійський, якого Зеленський, власне кажучи, сам обрав для проведення дебатів. Для здачі, якби уникнути фізіології, всіх необхідних аналізів, в тому числі на предмет вживання алкоголю і наркотиків. Це, звичайно, має бути незалежна експертиза сертифікованих лабораторій. В принципі, результати, які дадуть ці аналізи, вони, напевно, теж є важливими для виборців. Виборці мають право знати і це. То Володимиру Олександровичу, Петро Олексійович чекає на вас завтра. Звичайно, що дебати – це серйозна розмова. Це серйозна розмова між кандидатами, тому що виборча кампанія – це такий час, який не є елементом шоу-бізнесу. І обговорити насамперед по блоках на цих дебатах ті теми, які належать до конституційних повноважень президента. Це, перш за все, перший блок, який стосується питань оборони і безпеки. Другий блок, відповідно до конституційних повноважень президента, це питання зовнішньої політики і дипломатії. Президент є гарантом конституційних прав і свобод громадян, в тому числі економічних і соціальних. І третій блок, на нашу думку, мав би був присвячений цим темам. Тобто ми бачимо це не як шоу, а як змістовну розмову. Поки кандидати пасують один одному умови зустрічі у мережі, починають продавати фейкові квитки на дебати. За даними агентства УНН, на платформі онлайн-торгівлі з'явилось оголошення про продаж неіснуючих квитків. За один просять 187 гривень. Втім, після переказу коштів на картку – ні квитків, ні грошей. Ксенія Барвіненко, Ірина Розова, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал Інтер. І сьогодні у другій половині дня навколо Олімпійського з'явилися правоохоронці. І з чим пов'язані такі заходи безпеки, спробував з'ясувати Руслан Сміщук. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Руслане, що тобі вдалося дізнатися? Наталя, вітаю. Ну от наразі тут біля Олімпійського вже немає людей у формі. Проте, як ви й казали, у другій половині дня тут раптово з'явилися десятки нацгвардійців та поліцейських. Вони взяли під контроль деякі в'їзди у стадіони. От цей також для VIP-делегацій. А всередині ми побачили співробітників у цивільному із службовими собаками. Проте от чому вони тут, правоохоронці не казали. Згодом тут з'явився Петро Порошенко і на стадіоні він зустрівся із паралімпійцями, учасниками ігор нескорених. Ми зберігаємо єдність за те, що ми боремося за Україну, за те, що ми йому її нікому не віддамо, нікому не дамо її поставити на коліна, нікому не дамо принизити нашу державу. І точно спільними зусиллями ми будемо звільняти від окупанта, від агресора, будемо
повертати український суверенітет на кожний клаптик окупованої землі. І сьогодні, хто хоче повчитися, як треба любити Україну, приїжджайте на півтори години на Олімпійський стадіон і побачите, як тренуються наші нескорені. Ну от нагадаю, саме тут, на Олімпійському, Петро Порошенко запропонував Володимиру Зеленському пройти експертизу, а втім у штабі Зеленського повідомили, що політик тут цього робити не буде, а здасть аналізи вже у комерційній, приватній лабораторії. У нас є багато можливостей здати аналізи, ніж здавати аналізи на території Олимпийского стадиона. При всем уважении к Олимпийскому, я думаю, что есть независимые площадки, поэтому завтра в 8 утра мы приглашаем и нашего оппонента, и вас всех в Евролаб. Это абсолютно независимая, это не клиника, извините, это лаборатория, где можно будет сдать анализы, и ни у кого не возникнет вопросов о том, что где-то кто-то что-то подтасовал, где-то кто-то на что-то попробовал повлиять. Ну, а наразі ця частина Києва живе у своєму звичайному ритмі, тут абсолютно спокійно. Ну, така ситуація. Наталя. Дякую, Руслане. Це був Руслан Смещук з нами на зв'язку. А вже під вечір з'явилася ще одна ініціатива від Володимира Зеленського. На роль модератора дебатів із Петром Порошенком він пропонує іншого кандидата у президенти. Про це лідер перегонів заявив у черговому відеоролику, який розміщено на сторінці команди ЗЕ у Фейсбуці. На ухвалення рішення знову дав 24 години. Для уникнення підкупу, провокації, адміністративного тиску ми пропонуємо призначити окремого незалежного арбітра і ведучого для проведення дебатів. Юлія Тимошенко, ви зайняли третє місце в першому турі та не підтримали жодного з кандидатів. Чи зможете ви стати гарантом чесних правил та рівних можливостей на дебатах? Чекаю на відповідь протягом 24 годин. Сполучені Штати співпрацюватимуть з будь-яким президентом України, незалежно від того, хто переможе на цих виборах. Про це у коментарі громадському сказав спецпредставник Держдепу із питань України Курт Волкер. Він запевнив, що США підтримують не окремих кандидатів, а принципи. Та зазначив, що за останні два роки Україна виконала більше завдань, ніж за попередні 25. Проте попереду ще багато роботи. Правоохоронці зроблять усе заради безпеки під час можливих дебатів на Олімпійському. Заява про це з'явилася на офіційній сторінці МВС у Фейсбуці. У ній сказано, що поліція вже має необхідний досвід. Силовики нагадали, як навесні минулого року вони забезпечили правопорядок на стадіоні, коли там перебували 60 тисяч уболівальників. Вибух автомобіля серед ночі у Києві – це замах на працівника українських спецслужб. Про це повідомили у Генпрокуратурі. На відео, яке ви зараз бачите, невідомий підходить до машини і за кілька секунд лунає вибух. Після прибуття правоохоронців стало відомо, що чоловік намагався замінувати автомобіль, але вибухівка здетонувала. Зловмисник отримав тяжкі поранення і помер у лікарні, не прийшовши до тями. Власник авто не постраждав. На працівника якої спецслужби вчинено замах, правоохоронці не уточнюють. Нацполіція відкрила кримінальне провадження за статтями «замах на вбивство» і «незаконне поводження із боєприпасами». Процесуальне керівництво доручили військовій прокуратурі. Розпочати роботу з розмінування прифронтових територій вимагають у парламентському комітеті із питань соцполітики. Щодо цього скликали нараду за участю правоохоронців, військовослужбовців, ініціювали засідання нардепи Сергій Каплін і Наталя Королевська. Вони нагадали, що і опозиційна платформа «За життя», і, власне, керівництво комітету із питань соцполітики давно розробили низку законопроєктів, спрямованих на безпеку жителів Донбасу, але парламентарії досі ніяк не відреагували. Особливо страшно, що це стосується в першу чергу дітей. Буквально кілька місяців назад в Мар'їнці я зустрічалася з хлопчиком, який, слава Богу, залишився жив. І вдалося всім разом відновити його здоров'я. Він відірвався на міні. І таких випадків
сегодня сотни тысяч. Отсутствие как такового глобального национального плана, что делать и как решить этот вопрос. Поэтому наша сегодня задача – это максимально мобилизовать усилия всех органов власти, общественных, международных организаций. Наше завдання – завдання нових політиків, політиків нового покоління, відповідальних політиків, виправити помилки, які були допущені цими елітами. Перше, ми починаємо велику дискусію з приводу чіткого плану політики розмінування і методології розмінування цих територій. Проінформувати українських громадян, особливо дітей, у кожній без винятку школі, у кожному дитсадку, у кожному вузі, на кожному підприємстві про мінну небезпеку. Бойовики сьогодні 6 разів відкривали вогонь на Донбасі. Половина обстрілів із забороненої зброї. Ніхто із українських оборонців не постраждав, а ті, хто отримав поранення раніше, зараз проходять реабілітацію у шпиталях. В одному із таких, у Святогірську, побував Ігор Левинок. Було 2 кульових поранення. Одне по щоці і носу, друге в плечі. Русланові 28. 5 березня під час бою у Пісках 2 ворожі кулі поранили хлопця. Руслан неговіркий, сором'язливо розповідає, воює з 15-го року і це поранення не перше. Та воно вже майже зажило, мене там нічого серйозно не зачепило. Провідати солдатів завітав командувач об'єднаними силами Сергій Наєв. Руслан від генерала отримує нагороду – козацький хрест 1-го ступеня. Обов'язково одужуйте. Відпочиньте, набирайтеся сил, вони вам ще знадобляться. Дякую вам. Служимо разом. Багатьох хлопців командувач упізнає. Зустрічалися на передовій. Ми зустрічалися зимою, так? Зимою в цьому році, так. І ви запам'ятали? Ну так, да, ми один одного запам'ятали. Обласний шпиталь для ветеранів війни розташований у Святогірську на Донеччині. В Україні таких закладів одиниці. До російської воєнної агресії на Донбасі реабілітацію тут проходили ветерани Другої світової та діти війни. Нині до них додалися ветерани і військовослужбовці, які постраждали від сучасних окупантів. Коли рана зажила первинним натяженням, зажила рана, хворий, можна до лікування, але він не може повноцінно шанити, окріп післяопераційний рубець. Важливий напрямок роботи цього закладу – реабілітація психологічна. Бійці в окопах часто втомлюються не стільки фізично. Через постійні обстріли та поранення нерідко солдатів підводять нерви. Потрібен простий відпочинок. І для того солдатам далеко їхати не слід. Фахівці-психологи надають відповідну інформацію. Ми забираємо таких військовослужбовців, переміщуємо їх в комфортні умови. Олексій сюди потрапив з передової на Світлодарській дузі. Стенокардія. Прописали ліки, процедури, гідромасаж. Масажі робляться від системи. Знімаєш масажі, дихаєш. Генерал Наєв передав закладу медичний одяг та лікарський інструментарій в рамках гуманітарного проєкту «Допомога Схід». Речі придбані на волонтерські кошти завдяки ініціативі командувача. Від початку війни лікарні та госпіталі Донбасу отримали такої допомоги майже на 6 мільйонів гривень. Я щиро вдячний вам, що ви оточили заботу наших воїнів, наших бійців, які проходять медико-психологічну реабілітацію. З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер». У Дніпрі у лікарні імені Мечникова сьогодні вдруге спробують прооперувати пораненого офіцера. За останній тиждень із передової доставили 4 військовослужбовців. Найтяжчий – 28-річний Сергій. Поранення він отримав під час ворожого артобстрілу селища Новозванівка Луганської області. У чоловіка пошкоджена грудна клітка, травмовані легеня, живіт і обидві ноги. Постраждала також голова та очі. Медики борються за його життя, однак, кажуть, попередня спроба була невдалою. На операційному столі серце пацієнта зупинилося, але його вдалося реанімувати. Зараз стан армійця стабілізувався і він самостійно дихає. Дуже важливо, що вони виздоровлюють. По суті, ми радуємося за то, что они сегодня встают на ноги. Некоторые потеряли конечности. Вот 2 бойцов, которые находятся у нас в отделении реанимации политравмы. Один потерял 2 ноги, другой потерял 1 ногу.
одного ранення в шею тяжелейшего, следующего ранения осколочное всего тела. И вот младший лейтенант, который поступил к нам вчера, крайне тяжелый. Гроші ходитимуть лише за тими пацієнтами, хто підписав декларацію із лікарем. Інші українці з 1 квітня потраплять до так званих червоних списків і можуть розраховувати лише на допомогу у первинній ланці. Чиновники звітують, угоди уклали майже 27 мільйонів українців. Тож закликають усіх звернутися до лікарень і зареєструватися у базі даних eHealth. Натомість експерти занепокоєні, тому що щороку кількість лікарів в Україні невпинно зменшується. Що робити з цими людьми, які фізично не можуть підписати декларацію, тому що немає лікарів, банально немає лікарів. Причому як під Києвом, де в зв'язку з трудовою міграцією і так далі скопилось огромне кількість населення в пригородних районах, і де немає лікарів, то залишилось менше, ніж було 5 років тому. У 2018 році на реформу первинної медико-санітарної допомоги планувалося витратити 8 мільярдів гривень. Реально витрачено 3 мільярди 45 мільйонів коштів. І те, за даними Рахункової палати, ці кошти були витрачені неефективно. В Україні запроваджують електронні картки у медичних закладах. Щоправда, наразі система функціонує у тестовому режимі. Коли нововведення запрацює остаточно, розповість Гліб Гаврилов. Без тисняви у коридорах і паперових карток у реєстратурі. Такими намагаються зробити українські поліклініки. Усе завдяки запровадженню електронних черг і медкарток. Та якщо перші вже активно діють в амбулаторіях, то електронні картки тільки тестують. В тестовому режимі, да, ми заповнюємо ці картки, є скорочена схема, є повна схема, також є схема кодування цих діагнозів. Віктор Іванович прийшов до терапевта зі звичайною паперовою карткою. Чоловік підписав декларацію з лікарем рік тому, однак поки що відомості з його картки до електронної бази не внесли. Ви вибачте, будь ласка, тому що лікарі треба обучення пройти раз для електронної, і більше часу в лікаря віднімається времени. Чим паперово швидше було. Лікарі розповідають, система електронних карток має запрацювати повноцінно лише з 1 червня і буде доступною для тих, хто уклав угоду з лікарем. Поки що медики мають час, аби звикнути до нововведень. Дуже багато лікарів спитували складності, тому що програма нова, багато взагалі не могли працювати з комп'ютером, і прийшлося цей складний етап пройти. Але, що мене самого удивило, навіть возраст 70 лет – это не помеха, чтобы научиться работать с этой программой. Утім, попри наявність електронних, від паперових історій хвороб ніхто не відмовиться. Усе вестиметься паралельно. Нам ще треба відпрацювати цю систему. Воно не може бути з першого числа. Оце сьогодні стало перше число і все відміняється. Тобто ми ще будемо працювати і з паперовими картками, і з електронними картками. Якщо лікарям усе зрозуміло, то в пацієнтів започатковані новації викликають чимало запитань. Мы не поняли до конца, как оно будет работать, потому что пока что мы пользуемся только электронной очередью. Дальше, как будет работать система, вот электронная карточка, как она будет создана, как ей можно будет пользоваться, пока не ясно. Насколько будет возможность заходить, не будет ли там в системе перебоев, это очень важно. Втім, сподіваються, складною вона не буде. Я тоже как будто бы пожилого возраста и не вижу в этом никаких проблем. Элементарное знание того же комп'ютера. Наразі медики мають менше 2 місяців, щоб остаточно опанувати електроніку. Пацієнтам же лікарі радять поквапитися із підписанням декларації, хто цього ще не зробив. Гліб Гаврилов, Сергій М'ясоєдов та Віталій Коваленко. Новини телеканал Інтер. У Печерському районі столиці з'явилася вулиця імені Джона Маккейна. Київрада перейменувала вулицю Івана Кудрі, який був радянським розвідником. Я нагадаю, Джон Маккейн – колишній американський сенатор і військовий. Він помер торік у серпні. Його називали другом України, адже він відвідував Майдан і прифронтові території, лобіював надання Україні летальної зброї. Президент України запропонував удові Маккейна закарбувати пам'ять про чоловіка у назві цієї вулиці, і родина високопосадовця цю ідею підтримала.
Успішне випробування українських ракет провели на Одещині. Про це президентові доповів секретар РНБО Олександр Турчинов. За його словами, вітчизняні інженери працюють над створенням ракет нового покоління останні 4 роки, а контрольні запуски стали завершальним етапом у створенні системи залпового вогню «Вільха-М». Вона спроможна знищувати ворога на відстані до 130 кілометрів. Цей ракетний комплекс уже прийняли на озброєння армії та розпочали його серійне виробництво. Ми йдемо в НАТО не з протягнутою рукою, а як повноцінний рівний партнер, який сьогодні боронить демократію, боронить свободу на європейському континенті, даючи відсіч агресору Російської Федерації. І я також хотів сказати, що це є виконання тих пропозицій, які я вніс на Раду національної безпеки і оборони щодо створення ракетного щита відповідно до нових можливостей після виходу Російської Федерації з договору про ракети середньої та малої дальності. Петро Порошенко підписав програму зміцнення партнерства між Україною та НАТО. Глава держави привітав альянс із 70-річним ювілеєм і заявив, що у часи порушення норм і правил, встановлених у світі, рух до НАТО залишається безальтернативним напрямком для України. Порошенко запевнив, що наша держава є надійним партнером альянсу у побудові безпечного майбутнього. А у Вашингтоні у ці хвилини триває міністерська зустріч НАТО, засідання, під час якого члени Альянсу планують ухвалити Чорноморський пакет заходів для стримування Росії. У Держдепартаменті США, де відбувається саміт, зараз прибуває мій колега Дмитро Онопченко. Він з нами на прямому зв'язку. Дмитре, вітаю. Що відомо про рішення з українського питання? Наташа, українське питання тут обговорюють із самого ранку. Перше ж засідання головних дипломатів країн НАТО, а протягом дня їх буде 2, якраз і було присвячено всьому цьому комплексу питань. І мілітаризації Криму, і ситуації на Азові, і долі українських моряків, яких утримує Росія, і новим заходам щодо стримування Росії, ну а також взаєминам НАТО з Москвою в цих нових умовах. І ось як питання, які вже обговорили, окреслив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Росія силою захопила український Крим і продовжує укріплюватися в цьому регіоні. Закликаємо Федерацію звільнити українських моряків і кораблі, захоплені в Азовському морі. Ми обговорювали, що ще можемо зробити для посилення безпеки в Чорноморському басейні. І погоджуємо пакет дій, щоб підтримати Грузію та Україну в таких напрямках, як тренінги для військових моряків і прикордонників та обмін інформацією. Ну, ось ви зараз генсека почули, може скластися хибне враження, що все, чим НАТО Україні допоможе, це бути лише обмін інформацією та тренінги. Ну, це дійсно не так, але Столтенберг про це просто не міг говорити, адже питання ще узгоджується, тож він не міг виносити його в публічну площину. Але я говорив щойно перед ефіром із речницею Держдепу Ванесою Екер. І вона мені сказала, вона запевнила, що так, це не початок дискусії. До кінця сьогоднішнього дня має бути сформований і затверджений чіткий план стримування Росії на Чорному морі. Цей план матиме і мілітарний, тобто військовий компонент. І ось, зокрема, що цей план передбачатиме. Для НАТО це необхідно, щоб захищати взагалі цю територію, тому що це угроза не тільки для України, але і для наших союзників, які в Чорному морі. Цей пакет предусматривается, пока они еще это обсуждают, но присутствие натовских кораблей в Черном море, и тоже рассматривается там это присутствие воздушное присутствие НАТО в Черном море. Ну і те, що я тут в кулуарах саміту чую, що мова і про збільшення військової розвідки, і про постійний моніторинг на Чорному морі, а інформацію НАТО передаватиме Києву, і про те, що натівські кораблі мають чергувати у Чорному морі. І все завдяки тому, щоб азовський сценарій в Чорне море не перекинувся, не таємниця. Багато військових експертів говорили про загрозу повторення цього сценарію, про загрозу того, що Росія блокуватиме українські чорноморські порти. Ось як цього не допустити? Просто зараз в залі, що за моєю спиною, і обговорюють у
учасники Вашингтонського ювілейного саміту НАТО. Наташа. Дякую, Діма. Дмитро Анопченко про міністерську зустріч НАТО, яка відбувається у ці хвилини у Вашингтоні. Замок посеред мотлоху. Історична пам'ятка Прикарпаття потопає у смітті. Як таке могло статися та що із цим робитимуть? Дізнаєтеся після реклами. Дочекайтеся. За крок до вироку суд у Дніпрі пішов визначатися із рішенням у справі про вбивство поліцейських. Йдеться про події 2016 року, коли чоловік розстріляв патрульних на автовокзалі. Обвинувачений колишній боєць батальйону «Торнадо» Олександр Пугачов. Дебати сторін бачила Олена Мендалюк. Трагедія, що збурила всю країну, трапилася 25 вересня 2016-го. На автовокзалі патрульні зупинили Олександра Пугачова за порушення правил дорожнього руху. Коли ж почали перевіряти документи, то відкрив вогонь з пістолета. Від поранень загинули 27-річний Артем Кутушев і 36-річна Ольга Макаренко. Колишнього бійця добровольчого батальйону «Торнадо» Олександра Пугачова затримали в лікарні, куди він звернувся з підробленим паспортом. На лаві підсудних він 2.5 роки. Провини не визнає, пробачення в родичів потерпілих не просить. Та й взагалі небагатослівний. Суд ще раз надає вам можливість сказати останнє слово. Ви відмовляєтесь? Ні, я сказав, що не надо время. Я ж познайомився з аудіозаписом. Це не передбачено законом. Суд надає вам останнє слово ще раз. Судове слухання добігає кінця. Між сторонами захисту та обвинувачення – дебати. Адвокат підсудного вимагає виправдати Пугачова, мовляв, жодних доказів його провини немає. Наголошую на порушеннях під час проведення обшуків, експертиз і допитів. Прошу Пугачова Олександра Андрійовича, обвинуваченого в кримінальному правопорушенню, виправдати. Пугачову інкримінує 4 статті – умисне вбивство, посягання на життя працівника правоохоронного органу, незаконне поводження зі зброєю, викрадення, привласнення, вимагання вогнепальної зброї. Держобвинувачення наполягає на максимальному покаранні – довічне ув'язнення. Обвинувачення вважає, що доказів провини обвинуваченого достатньо, як прямих, так і непрямих. І усі ці докази становлять єдину систему, яку дозволяє дійти категоричного висновку про винуватість цієї особи у вчиненні інкримінованих злочинів. Прокурор просить суд призначити максимальне покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Присяжні та судді пішли до дорадчої кімнати, щоб винести вирок. Його оголосять 8 квітня. Олена Медолюк, Іван Біленко, подробиці телеканал «Інтер», Дніпро. Рух трасою Мукачево-Рогатин кілька годин блокували жителі Закарпаття. Вимагали відремонтувати аварійну дорогу. Річ у тім, що на ці гроші є, тендер провели. Але суд заборонив «Автодору» укласти угоду із переможцем конкурсу. Чому, розповість Мар'яна Мартин. Транспортний колапс від самого ранку. Закарпатці перекрили трасу Мукачево-Рогатин. Зібралися у селі Дунковиця. Крокують пішохідним переходом. Не будуть приймати мери, будемо робити забастовку, будемо взагалі перекривати, даємо їм 48 годин. Яма на ямі, чи не щодня на СТО. Водії налаштовані рішуче, вимагають відремонтувати дорогу. Дороги дійсно погані, і не то, що погані, а це вже взагалі не дорогою не можна назвати. Яма на ямі, машина обходить, не дай Бог зоб'є дитину. Навіть вночі люди не можуть спати. Гоп, гоп. Машини, шофери платять налоги за машини, платять. А чому дорогу не поремонтували? Тим часом Кабінет міністрів на будівництво автошляхів області виділив більш ніж 1 мільярд гривень. Окремо отримали кошти і на трасу Н-09. Це як і на дороги державного значення, так і місцеві дороги. Окремо було виділено 262 мільйони гривень на дорогу Н-09, яка гостро потребує ремонту. І уряд пішов на зустріч мешканцям області. Та справа не в грошах, кажуть в автомобільній службі доріг Закарпаття. Провели днями тендер, однак невдоволений підприємець, програвши процедуру, подав до суду. Тож роботи з відновлення траси призупинені. З розгляду дорожнього питання розпочали депутати із сесією обласної ради. Доручили виконавчому апарату підготувати відкритого листа до Кабміну та інших інстанцій. У зверненні буде звучати те, щоб адміністративний суд максимально швидко розглянув питання, забезпечивши законність і прозорість даного терміну, тобто не затягуючи його у часі. Та ось чи вдасться питання вирішити без зволікань, покаже час. Протестувальники ж дорогу для проїзду відкрили. Однак подібні акції, кажуть, проводитимуть кожні 10 днів, поки не розпочнеться ремонт. Андрій Кравець, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.
Небажане сусідство, унікальна архітектурна пам'ятка Прикарпаття, Пнівський замок, може опинитися посеред звалища. Люди викидають непотріб просто біля підніжжя фортеці. Та це не єдина проблема, яка загрожує споруді. Вона на межі повної руйнації. Чи можливо врятувати будівлю, дізнавалася Жанна Дучек. Біля надвірної на пагорбі відніється Пнівський замок, оборонна твердиня 16 століття. До унікальної фортеці добратися складно, суцільне бездоріжжя. А узбіччя та канави завалені сміттям. Його звозять сюди місцеві жителі, скажуться комунальники, викидають мішками. Постійно прибираємо. Ти люди везуть машину. Свят таке саме буде. Люди везуть машину, замовівають і викидують де. Пнівський замок нині нагадує велику руїну. І вже важко розгледіти неприступні мури та вежі – найвеличнішої колись на Прикарпатті фортеці. Туристів шокує жалюгідний стан пам'ятки, каже охоронець Роман. Приїжджають цілі делегації в Різдвяні свята. Так люди приїжджають, заходять. От подорожні, ну, з Буковель їдуть, повертають на Бистрицю, повертають сюди до нас, на Пнівський замок. Звичайно, дивуються, декотрі дивуються. Вражені туристи не тільки жахливим станом архітектурної пам'ятки. Всього в кілометрі від неї знаходиться міське сміттєзвалище. Його можна побачити навіть звідси. Орієнтир – зграї птахів, які кружляють над відходами. Полігон мала закрити ще кілька років тому, зізнаються в Надвірнянській міськраді. Натомість треба зробити новий. Місце для нього знайшли, підготували проєктну кошторисну документацію. Однак Мінекології вже кілька років не виділяє на будівництво грошей. Міністерство екології, яке декілька разів розглядало нашу пропозицію, не знайшла фінансування на даний проєкт. Орієнтовна вартість станом на 2016 рік складала цього об'єкту 72 мільйони. Ані копійки десятиліттям не давала держава і на утримання історичної фортеці, хоча до 2017-го Пнівський замок був в переліку пам'яток національного значення. Щоб рятувати споруду від цілковитої руйнації, місцева влада попросила Мінкультури передати фортецю на їхнє утримання. Нам відкрилися ворота для того, щоб ми кожного року могли відділяти фінансові кошти для того, щоб його відновлювати, бо він може просто завалитися. Торік у замку нарешті розпочали реставраційні роботи. Левову частку коштів дала область. Надвірнянська міська рада спільно з Пнівською сільською виграли під це спеціальний конкурс. Почали звідси цю вежу, відбудували цю стіну, позавозили каміння. Якщо б замок функціонував, це було б туристичний збір, надходження від туристів, екскурсії. Ну, це б потягнуло інфраструктуру, розвиток нашого села, ну, робочі місця. Місцева влада планує реставрувати Пнівський замок, щоб він виглядав так, як у 18 сторіччі. Кошти на це шукатимуть не тільки в місцевих бюджетах, а й за допомогою міжнародних грантів. Жанна Дучек, Знов'я Танас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Європарламент затвердив нові газові директиви, які ускладнять роботу газогону «Північний потік-2». Проте зупинити його будівництво нові правила вже не зможуть. Олена Абрамович розповість більше. 465 голосів за і менше як сотня проти. Зміни до газових директив євродепутати проголосували більшістю. Хоча цьому передував не один раунд запеклих дебатів і переговорів. Німецька депутатка Ребекка Хармс постійно нагадувала про відповідальність Німеччини за збереження транзиту газу Україною. І про загрозу цього проекту для енергобезпеки країн Євросоюзу. Зупинити безвідповідальний проект «Північний потік-2» було вже неможливо. І це не ціль нових директив. Але нам вдалося ускладнити його роботу. Водночас я закликаю ЄС терміново ще раз оцінити свою енергетичну залежність від Росії. У довготривалій перспективі це може бути підривним для нашої безпеки. Головна суть ускладнень, які вплинуть на «Північний потік-2» – це антимонопольні вимоги. Фактично, «Газпром» буде змушений відмовитися від права власності на свій газогін на європейських територіях. Усі газопроводи з країн, що не входять в ЄС, зокрема «Північний потік-2», повинні будуть дотримуватися правил ЄС. Доступ для третіх сторін, поділ прав власності, недискримінації тарифів і прозорість. Це призведе до посилення енергетичної безпеки на нашому континенті. ЄС імпортує 77% усього спожитого газу. І майже 90% його надходить до нас через газогони третіх країн. Нові директиви відтепер будуть застосовуватися до усіх цих газогонів на території та у територіальних водах країн-членів. На відповідальності Німеччини наполягали деякі депутати, бо саме через цю країну першим проходитиме газогін «Північний потік-2». І Берлін, як виняток, отримав право укладати міжурядові угоди з Росією. Канцлер Ангела Меркель
Меркель обіцяла вимагати від Москви збереження транзиту російського газу через Україну. Проте, чи буде такою ж твердою у цьому питанні її наступниця, невідомо. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Європарламент затвердив безвіз для британців після Брекзиту. Британським громадянам не знадобиться віза для перебування у шенгенській зоні протягом короткого терміну до 90 днів у будь-який 180-денний період. У відповідь громадяни ЄС матимуть такі самі умови під час подорожі до Великої Британії. Наразі законопроект має ухвалити Рада міністрів Європейського Союзу, і до 12 квітня його оприлюднять в офіційному журналі ЄС. Лідер британської опозиції у ролі мішені. Портрет Джеремі Корбіна розстріляли британські армійці в Афганістані. Як відреагував політик і чому до нього прикута увага співвітчизників, розповість Світлана Чернецька із Лондона. Здавалося б, нічого особливого. Чергове тренування британських військовиків у Афганістані. Утім, за кілька секунд у кадрі з'являється мішень, по якій цілять із пістолетів. Як виявилося, на горищі військової бази в далекому Кабулі розстрілюють портрет лідера британської опозиції. Звісно, я шокований побаченим. Сподіваюся, у Міноборони дізнаються, що там відбулося і хто це зробив. Так, люди мають розбіжності в поглядах, але треба їх висловлювати шанобливо, а не опускатися до потворності та жорстокості. Джеремі Корбін не надто популярний серед армійців. Через його критику британського втручання в закордонні війни, заклики до ядерного роззброєння країни та виходу з НАТО. Відео про розстріл з'явилося на сторінці WikiLeaks і одразу набуло розголосу. У Міністерстві оборони заявили, що така поведінка офіцерів неприйнятна. Уже відомо, що на кадрах військовики елітного парашутного полку. Цей вчинок геть не вписується у військові армійські стандарти. Ми проводимо розслідування і ставимося до цього надзвичайно серйозно. Маємо з'ясувати, що ж відбулося. Відео з Джеремі Корбіном у ролі мішені з'явилося саме тоді, коли політик отримав головну роль у процесі Брекзиту. Лідера опозиції нарешті запросили на Даунінг-стріт, щоб за його допомогою зрушити ситуацію з мертвої точки. Утім, багатьом не подобається, що влада просить підтримки в того, кого ще вчора так нещадно критикувала. Чи залишається прем'єр-міністр при думці, що лідер опозиції не здатен керувати країною? Не думаю, що партія лейбористів повинна бути в уряді країни. Це консерватори, ті, хто працює для народу. Лідер опозиції та я маємо різні погляди в багатьох питаннях, але здебільшого можемо дійти згоди. Прем'єр була змушена залучити Джеремі Корбіна до підготовки Брекзиту, адже зрозуміла, що без підтримки опозиції країна може покинути ЄС без угоди, а це загрожує економічним хаосом. Сьогодні відбувся другий раунд переговорів влади та опозиції. І поки їх перебіг обнадійливий. Жодних конкретних результатів досі немає, але принаймні політики не пересварилися і готові шукати компроміси. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Чому Єлизавета ІІ заборонила Меган Маркл надягати родинні коштовності? Коли на Марсі висадиться перша людина та чим викликаний небувалий попит на авокадо в США? Про це та інше в нашому огляді. Авокадова паніка в США. Через заяву Трампа про можливість закриття кордонів із Мексикою вартість зеленого плоду підскочила на 34%. Сама Мексика експортує в Сполучені Штати 80% авокадо, а найпопулярнішим сортом залишається південно-мексиканський хаас. Серед американців цей продукт чи не найулюбленіший. Із авокадо роблять традиційний соус гукамоле. Ним приправляють різноманітні салати. Без доступу до родинних коштовностей. Королева Єлизавета ІІ заборонила Меган Маркл користуватися її колекцією. Приводом до такого кроку стала поведінка герцогині Сасекської. На думку британської королеви, дружина принца Гаррі поводиться неналежно, а також займається марнотратством, що не відповідає нормам етикету. Сама Меган Маркл ці закиди поки що залишає без уваги. Перше летюче таксі може з'явитися в Європі вже у найближчі 15 років. У Відні в рамках міжнародного фестивалю інновацій та технологій розробники представили транспортний засіб майбутнього. Повітряне таксі сконструювала китайська компанія. Машина розрахована на перевезення одного пасажира і може розвивати швидкість до 60 км за годину.
перша людина висадиться на Марс уже у 2033 році. Цей прогноз дав голова аерокосмічної компанії НАСА. На його думку, майбутнім астронавтам потрібен час, щоб навчитися жити на планеті, яка істотно відрізняється від Землі. Для цього вони кілька разів на тиждень проходять фізичну та психічну підготовку. Також глава компанії додав, що перед тим, як вирушити на Марс, НАСА планує вдруге підкорити супутник Землі. Космічна місія на Місяць запланована на 2028 рік. Рідкісну китайську гігантську саламандру врятували на британській митниці. Унікального представника земноводних залишили в контейнері, коли його намагалися переправити до Британії. Тепер тварина мешкає в лондонському зоопарку. Через гігантські розміри і рідкісні види китайську саламандру занесено до червоної книги. Завдовжки вона може бути з 10-річну дитину, а вагою сягати 30 кілограмів. Унікальна підводна кіностудія для зйомок відкрилася в Бельгії. В ній є невеликий басейн, під яким розташована рухома платформа. Призначена вона для створення штучних хвиль і цунамі. Декорації, на думку власника студії, ідеально підійдуть для зйомок голівудських блокбастерів. Першим випробував платформу шведський режисер. Він відзняв сцени для кінострічки про виживання двох героїв у арктичних водах. У Нью-Йорку є незвична художниця. Майстриню звуть Лола Джун. Їй лише 2 роки. Приладдя до малювання чи не більше за дитину. Проте це не заважає майстрині створювати нові роботи в стилі абстрактного експресіонізму. Її творчість уже має поціновувачів, які готові придбати унікальні картини. Ціна від 300 доларів і майже до 3000. Помер Георгій Данелія, режисер, відомий за фільмами «Міміно», «Кінзадза», «Афоня» та багатьох інших. Йому було 88. Данелія потрапив у лікарню ще у лютому із запаленням легенів і весь цей час перебував у стані штучної коми. Широку популярність режисер здобув наприкінці 60-х після виходу комедії «Як рукою по Москві». За свою кар'єру Данелія зняв декілька десятків фільмів та написав сценарій до фільму «Джентльмени. Удачі». Це всі новини на сьогодні. Завтра у п'ятницю в цій студії о 20:00 підсумки тижня підіб'є мій колега Олексій Ліхман. Побачимось.